Невдовзі в передмісті Києва має розпочатися репетиція святкування Дня Незалежності. На Хрещатики пробуває моя колега Мілена Амеді. Мілена, чи не почалося ще репетиція? Слово вам. Салям алейкум, Ельвіно. Репетиція, власне, вже почалася, хоча ціни Кароль ми ще й не бачили. Приїхали автобуси з надзвичайниками, з поліцією, з військовими оркестрами. Власне, зараз вони потроху вже збираються тут, на Хрещатику, а саме на Алеї Героїв Небесної Сотні. Ви можете бачити, як проходить репетиція. Вже зібралися ліцеїсти-барабанщики, сотні учнів дитячих колективів творчих теж репетирують зараз. І керує усім цим дійством наразі режисер наш український Алан Бадоєв. Власне, захід 24 числа почнеться звідси, з Алеї Героїв Небесної Сотні. Президент України Володимир Зеленський разом зі своєю родиною покладе квіти та вшанує пам'ять. Ви чуєте зараз хвилину мовчання, її репетирують. 100 ударів буде, які символізуватимуть 100 життів, які віддали українські патріоти за нашу з вами незалежність. Потім, після хвилини мовчання, планують вивісити прапор України тут на Майдані, а вже згодом заспіває і Тіна Кароль, і інші народні українські артисти та виступлять військові оркестри. На цьому все. Ми залишаємося поки що тут та чекаємо на ще більш цікаві події на цьому місці. Дякуємо вам, Мілена Амеді. Наш кореспондент була з нами на зв'язку.